Селям алейкум, мир вам. Ну і пригадуючи давній римський вислів «Хочеш миру, готуйся до війни», скажу, що нині ми думаємо про це так: хочеш миру, перемагай у війні. 2025 рік підбиваємо підсумки, і саме ті люди, які в нашій студії дуже добре вміють це робити, бо мають досвід і мають особисте переживання за те, про що будемо говорити. Це військовий експерт Владислав Селезньов і Ленур Мамбетов. Він голова Фонду добробуту Криму і співкоординатор Кримського фронту. Перше запитання буде до обох, тому що вони здатні нам дати різні виміри відповіді на це запитання. Втім, першим з військового погляду я попрошу відповісти Владислава Селезньова. Цьогоріч сили оборони завдавали результативних ударів по російських НПЗ, зокрема і в Криму. Який вплив, яке значення мали ці удари? Що таке нафта та нафтопродукти для російської армії? Це кров. Якщо зв'язок, кажуть, це нерв армії, то нафтопродукти – це кров, яка забезпечує тим самим пальним і дає рух техніці. Немає дизельного пального, не рушає ворожа бронетехніка, немає авіаційного газу, не здіймаються в повітря ані гелікоптери, ані літаки. І, безумовно, наші удари по території тимчасово окупованого Криму, причому йдеться не лише про медійно підсвічені удари, я маю на увазі феодосійську нафтобазу, там декілька прильотів було, фактично та нафтобаза вщент знищена. Так само, як і системи протиповітряної оборони, які знаходились на тій базі, так само отримали пошкодження. Було кілька прильотів по базах Державного резерву. Сахський, Сімферопольський район. Були прильоти по базах, які знаходяться на околицях Сімферополя, і які є допоміжними під час здійснення логістики ворожої армії, зокрема тих її підрозділів, які діють на півдні Херсонської та півдні Запорізької області. Ба більше, зараз ворог ретельно ховає ті самі ємності з пальним на території Інкерману, це вже Севастополь, для того, щоб за допомогою скель буквально захистити від впливу добрих дронів України свої нафти та нафтопродукти. І цей процес, він має певну таку тенденцію. Тобто не можна сказати, що це сталося і ніколи більше не повториться. Ні. Наші вовкулаки, наші партизани в Криму ретельно досліджують місця збереження тих самих ключових елементів, від яких залежить військова міць російської армії, для того, щоб далі туди завітали наші дрони і наші ракети. Про партизанів у Криму я Владислава Селезньова ще запитаю, хоча спершу мені це запитання не спадало на думку, але після такої відповіді воно з'явилося. Ленур Мамбетов, те саме запитання: удари по Криму, який вплив справляють на настрої людей і, зокрема, кримських татар? Постійно, пам'ятаєте, не лише по НПЗ, коли перший раз був уражено Кримський мост, була дуже велика ейфорія саме в Криму. Хоча багато кримчан користуються цим мостом, але це ж все-таки це символ саме окупації Криму. І тому постійно кажуть наші співвітчизники, це кримські татари, українці, всі ті, хто проживають в Криму, але підтримують Україну, і чекають, що вони кажуть, що Ленуре, не але, а і. Вибачаюсь. І вони постійно кажуть, що про те, що будь ласка, давайте більше, ми терплячі, ми почекаємо, ми витримаємо, але потрібно, щоб ця влада, вона зрозуміла, що Крим – це не є територією Росії, що Крим потерпає від атак, і що це буде продовжуватися, поколи Крим не повернеться до України. А от у нас, наприклад, на вільній території України дехто каже, а навіщо ми чинимо спротив, ми лише роз'ятрюємо ворога, і від ударів ворожих страждає мирне населення. І ми в цьому всі переконуємось. Наскільки з іншого боку кажуть, українці б'ють, і нам від цього гірше. Смотрите, на мій погляд, росіяни пересічні, вони війну взагалі не дуже відчувають. І тому вона для них йде, і вони її підтримують. Тому що в армію забирають зараз кого? За гроші, підписують контракти і так далі. Тобто немає примусової мобілізації. Потім вони живуть, в них все гарно, нічого не коїться. І вони кажуть, хай ця війна війде, поки ми не захопимо всю Україну. Але коли в них прилітають ракети, коли в них є проблеми з паливом, коли вони не можуть користуватися літаками, вони ж
Пам'ятаєте, коли, по-перше, ми почали там створювати ці проблеми з аеропортами, і дуже багато в средствах було, чому ми так терпимо, чому ми теж Україні таке не зробимо, щоб вони теж не користувалися літаками. Вони навіть не в курсі, що в нас авіація не працює, да, з цивільна авіація з початку 22-го року. Тобто от для них це є теж така історія, що війна поряд, і вони від неї потерпають, і вони мають потерпати, вони мають відчувати цю війну. Тому що це дуже важливо. Частина моїх запитань до Владислава Селезньова, відповіді, які він буде надавати, можуть комусь видатися і неповними, тому що Владислав дуже досвідчений військовий і знає, про що можна відверто говорити, а про що краще сказати потім. І тим не менше, деякі запитання я буду ставити, а ви вже вирішуєте, наскільки повно на них відповідати. От ми почули про ефект, результат ударів по нафтопереробних і нафтових об'єктах, по заправках там і так далі. А які зараз найпріоритетніші цілі після всього цього в українських сил? В принципі, ті самі пріоритетні цілі, які визначені для наших сил оборони, вони і потерпають в першу чергу від впливу наших дронів та ракет. Це бази, арсенали, склади, місця скупчення особового складу та ворожої бронетехніки, командні пункти, пункти управління, зв'язку, певні центри логістичні, хаби, магістралі. Леонор згадував за Керченський міст. В принципі, це один з принципових об'єктів, який підлягає руйнуванню. Не виходить поки. Є певні проблеми, тому що ворог докладає чимало зусиль, щоб вберегти цей інфраструктурний об'єкт від впливу наших ракет. Щонайменше 2 бригади з протиповітряної оборони його захищають. Підрозділ однієї з них знаходиться на Керченському півострові, підрозділ інший на Тамані. Ворог постійно пильнує акваторію Керченської протоки, захищаючи Керченську споруду від впливу наших ударних дронів, зокрема підводних. Постійно створює певні інженерні споруди для того, щоб захистити цю історію. Але, тим не менш, литовище, Сакі, Більбек, Гвардійська, Джанкой, Кіровська, Кача, всі ці об'єкти є законними цілями для українських сил оборони, і авіаційна техніка, яка знаходиться там, так само потерпає. Знову ж таки, системи протиповітряної та протиракетної оборони, в першу чергу радіолокаційні станції. Мені здається, що ми зараз, якщо на 3 візьмемо пальці, нам не вистачить загнати їх для того, щоб перерахувати всі знищені радіолокаційні цілі на території тимчасово окупованого Криму. Північ, західна частина Криму, вона серйозно вихолощена саме в цих елементах. А це створює для нас певні дірки, певні можливості для подальших ударів не лише по території тимчасово окупованого Криму, а й по Кубані. Зверніть увагу, постійні перельоти Чорноморського узбережжя Російської Федерації, Тімрюк, Новоросійськ, Анапа. Інші населені пункти, де є військові об'єкти, а також об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації. Палає. Чому? Тому що до того українські сили оборони створили певні передумови. Знову ж таки, чергова масштабна ракетно-дронова атака на території нашої країни нещодавно сталася. Звідки росіяни запускали балістичні ракети? Території тимчасово окупованого Криму. Звідки росіяни щоночі запускають дрони камікадзе типу Шахет-136, Шахет-137? Територія Криму. Полігон Чауда, район Гвардійського, литовище поблизу Сімферополя. Час від часу вони з Більбека запускають ті саме шахеди. Вся інфраструктура. Але тоді, пане Владиславе, можна сказати, що удари українців не такі вже і результативні, якщо досі з Криму запускають. Вода, камінь точить. Протягом багатьох років, починаючи від дня анексії Криму, від подій 14 року, лютого-березня, ворог постійно стягував на територію Криму безліч озброєнь, військової техніки, особового складу. Ту саму тезу, яку постійно просуває російська пропаганда, мовляв, Крим – це непотопляємий авіаносець. Вони намагаються цю тезу наповнити конкретним змістом. І де-факто Крим – це величезний транспортний логістичний хаб, Крим – це збереження та набуття відповідних можливостей для російських окупантів, які згодом вирушають на південь Запорізької та на півдні Херсонської області, щоб вбивати там українців. Крим – це величезні осередки авіації, які раз за разом атакують територію нашої країни. Крим – це місця зосередження пускових установок, балістичних та крилатих ракет, які так само поцілюють по всій нашій країні. А отже, Крим і військовий об'єкт на території тимчасово окупованого Криму є законними цілями для українських сил оборони, які мають бути і обов'язково будуть знищені.
Крим – це ще і сотні тисяч людей, про яких говорив Ленур Мамбетов. Це люди, які живуть в Криму і підтримують Україну. Багато з них, звісно, не можуть показати цього відверто. Репресії, підозри, стеження – все це є реальностями окупованого Криму, але ми маємо розглядати ми маємо розглядати також те, що багато людей, в тому числі, а може і насамперед кримських татар, одразу, коли почалася окупація, залишили територію Криму, зараз воюють у складі Збройних сил України. Наскільки цей чинник, на вашу думку, ми вправно використовуємо у міжнародній політиці, привертаючи увагу до того, що кримські татари активно беруть участь у цій війні? Чесно кажучи, я так багато не чув про те, щоб це якось використовувалось, але Так дійсно, це і да, є ознака. дійсно є багато наших хлопців з окупованих територій, які, як тільки почалась повномасштабна, вони через інші країни приїхали до України та долучились до лав ЗСУ. І постійно іноді я чую, не постійно я чую, тобто, а де кримські татари, чи де кримчані? Але вони є дійсно і повсюди. Це не лише кримські татари, це українці, це росіяни, але вони підтримують, люблять Україну. І от у нас є автівка наша, вантажівка, да, Кримський фронт, і на неї несено Крим – це Україна, перемога, разом до Криму, разом до перемоги. І от ми постійно, коли по Україні там навіщаємо наших десь друзів, все, і от коли ти починаєш під'їжджати до ЛБЗ, лінії бойового зіткнення, да, там вже майже лише військові автівки, ти зразу розумієш, тобто, і там десь зупинаєшся, все постійно приходять хлопці і кажуть, і тобто це не лише кримські татари, знов наголошую, да, що кажуть, а я з Криму, я з Євпаторії, я з САК, я з Севастополя і так далі. І нам дуже приємно, що от ми вас бачимо, що є Кримський фронт, Крим. Тобто, дійсно, дуже багато хлопців вони долучились, дуже багато тих, хто вже, на жаль, віддав своє життя. І це для нас те, що люди віддають саме дороге, да, тобто, що в них є життя, для того, щоб повернутися на батьківщину. І ми це маємо пам'ятати, і про це маємо наголошувати, тому що якщо ми зараз скажемо, що ці території належать ворогу по праву сили, да, то навіщо всі ці люди віддали своє життя? За що ми боролись? Тепер трохи про партизан. У мене, як і у багатьох моїх ровесників, ви можете уявити, скільки мені років, уявлення про партизан сформоване переважно легендами про радянських партизанів, які боролися із німецько-фашистськими загарбниками. Там навіть про боротьбу проти румунів та інших менше згадують. Це в лісах, значить, цей самий партизанський загін, та іноді скидають якусь зброю або рідше літературу і на підпільних чи партизанських аеродромах сідають легкі літаки. До речі, пам'ятаю, що і про партизанський рух тодішній у Криму чимало існувало переказів, я навіть книжку читав, до речі, там було фальсифіковано питання про участь або неучасть кримських татар у цьому спротиві. А хто такі нинішні партизани? Зараз же в лісі не сховаєшся. Так, безумовно, і знову ж таки війна кардинально змінилась з часів Другої світової війни. Нині війна, в першу чергу, і інформаційна або гібридна, в якій інформаційна складова є дуже потужною. І де-факто кримські партизани зараз нічим не відрізняючися від інших людей, але вони в серці мають Україну і вони прагнуть. Навіть перебуваючи у внутрішній еміграції, бо на широкий загал свої погляди, свої політичні вподобання та переконання говорити не можна. Шалені драконівського рівня контррозвідувальні і антишпигунські в Криму – це даність. Працює ФСБ, працює слідчий комітет, працюють інші структури та органи в Російській Федерації, російських окупантів в Криму для того, щоб виявляти проукраїнськи налаштованих громадян, незалежно від нації. Українці, кримські татари, росіяни серед кримських партизан, які, до речі, зараз знаходяться в буцегарнях в Москві і в Ростові, є корінні росіяни,
які виступають за справедливість. Бо те, що зробила Російська Федерація у лютому-березні 2014 року, це не про справедливість. Вибачте за таке порівняння, але всі ми чоловіки. Ми розуміємо, що з дівчиною можна домовитись полюбовно і мати з нею кохання величезне донестями, а можна взяти її сили. Так от, якщо ми порівнюємо стосунки між Росією та Україною у лютому-березні 2014 року, це було жахливе, ганебне зґвалтування. І тут точно йдеться не про справедливість. Тому зараз ті мешканці Криму, які уособлюються з партизанським рухом, звісно, на широкий загал себе не виявляють, але вони роблять важливу місію. Вони досліджують результати ударів наших дронів та ракет. А зважаючи на те, що контррозвідувальні заходи в Криму працюють і постійно відпрацьовуються певні регіони для того, щоб виявляти таких громадян, це робити край складно. Вони досліджують місця зосередження ворожих пускових систем, тих самих ракетних комплексів балістики та крилатих ракет, а також системи протиповітряної оборони в Криму та Севастополі. Вони передають дуже важливу інформацію для того, щоб ми мали інформаційну, ситуаційну обізнаність. І саме це слово, ця інформація для нас є важливою ключовою. Так, звісно, час від часу проводяться певні диверсії, акції на, в першу чергу, об'єктах інфраструктурних, залізниця, вузлові станції, станції енергогенерації. Всі ці об'єкти, від яких критично залежить стале функціонування російських окупантів в Криму, вони є законними цілями. Не все виходить, не все стає публічним, а багато що про діяльність кримських партизан ми дізнаємось лише після війни, бо насправді це в першу чергу збереження та життя цих людей, які, перебуваючи понад 10 років в тій самій жахливій окупації, тим не менш зберегли в своєму серці Україну і прагнуть її повернення. Понад 10 років окупації, понад 10 років і стеження, і репресій, про які вів мову Владислав Селезньов, понад 10 років спроб виховати із тих, хто живе в Криму, інших людей, ніж вони були народжені. Як це позначається на кримсько-татарській спільноті, і як вам вдається зберігати і етнічну, і релігійну, і філософську, я би сказав, самостійність? Взагалі, кримськотатарському народу вже, як сказати, в нас ми понад 200 років живемо в цій парадигмі, коли імперія намагається нас асимілювати, розчинити, видавити з Криму. Тому ми вже такі, як сказати, закалені, згуртовані. І тому, я пам'ятаю, що я був свого часу, там, октябренком, піонером і так далі. Була оця пропаганда про Владимира Ілліча Леніна, який нас любить, про Сталіна навіть, хоч це була вже час перестройки. Але коли я повертався додому, як так сказати, на кухні, було зовсім інша розмова і зовсім інша історія. І спочатку я, як ребенок, був в такому дуалізмі жив, що тут мене навчають учителя одному, а вдома по-другому. Вже тоді я розумів, що те, що кажуть вдома, не можна розказувати десь в інших містах. Тому зараз ми знов приходимо до тієї історії. Я недавно думав теж про Прибалтику, страни Прибалтики, вони ж понад 45 років були теж в окупації, вони змогли зберегтись. Тому ми постійно маємо себе казати, що, багато хто каже, вже 10 років пройшло. Ці діти, хто були в першому класі, там, до 14-му, зараз вони закінчують школу, і вони вже не пам'ятають Україну і так далі. Це не має значення. Тобто може пройти і 40, і 50 років. Але є ті, хто будуть пам'ятати, хто будуть доводити до дітей і до дорослих також про родину, про смисли, сенси, які важливі. Тому ми не маємо опускати руки. Ми маємо розуміти, що є люди, які люблять Україну, чекають на її повернення, підтримують, хтось допомагає силам оборони, хтось просто в душі він теплиться ця надія, що він повернеться в нормальне життя. Тому що ми скажемо, зараз про тиск ви сказали, якщо ми проаналізуємо, спочатку росіяни повністю чоловіків, там займалися чоловіками. Зараз тиск посилився, вже жінки, молоді дівчата, 20-25 років отримують терміни по 20 років за допомогу Збройним силам України.
за А це шпіонаж і ті, так далі. кого звинувачують у належності до Хізбут Ні, не Тахрір? лише. Не лише, Вже є так. декілька вироків вже по дівчаткам, молодим нашим кримським татаркам, яких саме звинувачують в шпіонажі, в зміні родини і так далі. Хоча, з одного, яка це зміна родина, якщо це не їх родина, да, скажімо так таки. Але ми бачимо, що цей тиск посилюється, але ми маємо не забувати цих людей, підтримувати, казати от на таких майданчиках, як ваш, що ми їх чуємо, ми чекаємо, коли вони повернуться, да, і що ми будемо намагатися постійно повернути їх до лона України. Лінорага, не тільки переслідування жінок додалося цього року, почали хворих політв'язнів повертати за ґрати, почалися обшуки і переслідування адвокатів, які захищають політв'язнів. Як це знову ж таки сприймається, не лише серед кримських татар, а серед всіх, хто Україну підтримує? Наскільки цим вдається змінити, бодай трохи, загальний настрій? Це ж як по фізиці ми вивчали Ньютона, да? Кожна сила равна протидії. Да? Тобто, чим більше вони тиснуть, тим більше вони отримують опір. І тим більше людей розуміють, тому що спочатку, в 2014 році, росіяни просували таку думку, ти не будь якимось там політично вихованим, да, підтримуй сторону, просто живі спокійно, ніхто тебе не буде нічого робити, ти будеш там процвітати і так далі. Зараз ми бачимо, що ця ідея вже не працює. Тобто всі, це може бути на тебе, на твою дружину, на твоїх дітей і так далі. Тобто все суспільство вже розуміє, що от такої історії, що ми, пам'ятаєте, коли, пане Владислав, я думаю, пам'ятаєте, він в Криму, кажись, був, да, тоді, що коли заходили росіяни, вони ж спочатку в перший рік там збільшили зарплатню всім учителям, медпрацівникам в 2-3 рази. 7 бюджетників фактично. Я це добре знаю, тобто, тому що у мене друзі були серед медиків у Криму. І от вони, Росія – це рай, долучайтесь до Росії, у вас буде дуже круте життя. Теж було саме в Донбасі і в Луганську. Чим ця казка обернулася? Тим, що вони мають зараз в складі окупаційних військ воювати проти своєї родини і втрачати своє життя. От чим це все закінчилось. Тобто це пастка була. І от ми постійно маємо про це нагадувати всім. І вони не витримують своє, вони самі починають цей терор збільшувати. І якщо вони збільшують цей терор, чому вони збільшують? Тому що, значить, це працює. Значить, вони бачать в цьому погрозу. Тобто для нас кажуть, що може зробити жінка, чи чоловік, чи якийсь ребенок і так далі. А це важливо, значить вони роблять якусь важливу роботу, яка дуже не подобається окупаційним властям, тому вони свій тиск вони посилюють. Ми маємо нагадувати всім, каже Лінур Мамбетов, і це, звичайно, стосується не лише людей в Україні, в тому числі і на окупованих територіях, а й цілому світу. І тут постає запитання, до якого ми трошки підійшли, але потім знову перемкнулися більше на військовий аспект. А саме діяльність наша зовнішня. І ми зауважуємо з болем, що тема Криму, наприклад, у цьому зараз підготовчому процесі до підписання чи не підписання, але принаймні обговорення тієї проєкту угоди, який перед нами поклали, тема Криму фактично не присутня, принаймні на ній не наголошують. От запитання до Владислава Селізньова, а потім і до Лінура Мамбетова. Наскільки ви вважаєте це не те, що справедливо, а наскільки це мудро? З одного боку, знову ж таки, може виникати враження і аргумент. Дипломатія робиться втиху. Ми не оголошуємо про Крим і не наголошуємо на ньому, але ми ведемо про це перемови. З іншого боку, все ж таки міжнародна громадська думка і переконання провідних діячок і діячів – це теж чинник. Що ви скажете? Я тут маю 2 неприємних новини і одну, насправді, приємну і надихаючу. Почну з неприємного, бо, насправді, мені здається, ми маємо розуміти контекст. Лютий-березень 2014 року.
відомі події в Криму та в Севастополі. За лаштунками тих процесів залишається той факт, що перша рота Федосійського батальйону морської піхоти, наші славні морські піхотинці, є складовою сил негайного реагування НАТО. Тобто передбачалося відповідно до цього контракту, у разі виникнення будь-якої кризової ситуації на європейському континенті, наші морські піхотинці висуваються в той район, щоб вирішувати певні стабілізаційні дії та заходи. Тим більше, що у наших морпіхів досвід миротворчої діяльності був. Я разом з ними 2009 року був 7 місяців у Косово, де ми проводили відповідні стабілізаційні дії на території цієї Балканської країни. Я вам так скажу, пане Владиславе, я в січні цього року був у Косово, вас там пам'ятають. Дякую. Да. Це насправді дуже важливо, бо я продовжу. Друга рота морської піхоти. Федосійського батальйону морської піхоти у складі сил негайного реагування Хелброк. Це південно-східні країни європейського континенту на чолі із Грецією. Той самий алгоритм. Кризова ситуація, наші морпіхи висуваються. Події лютого-березня 2014 року, пан Ліндор не дасть мені збрехати, жодного натівського солдата чи з Греції, чи з Кіпру не було. Ми самотужки намагалися вирішити цю проблему і чули з Києва лише одне – тримайтеся. Це перший аспект. Другий аспект стосується нашої внутрішньої політичної діяльності. І досі, відповідно до Конституції України, у нас функціонує структура. Називається постійне представництво президента України в Криму. Є відповідний штат, посадові особи, приміщення, є певна діяльність, але чи є вона змістовною, дієвою та раціональною? Питання, як то кажуть, зависає в повітрі, бо чим далі, тим більше залишається за лаштунками тема Криму. Навіть на перемовному треці, до якого залучені ключові актори світу. Це не дві неприємні, а є приємна громадська організація. Фонд, який представляє пан Ліндор, Краєва рада українців Криму, деякі інші громадські організації, які буквально на усіх майданчиках, на експертних, медійних, соціокультурних заявляють про те, що ми маємо пам'ятати про Крим. Бо історія з Кримом – це історія не про справедливість, це історія про зґвалтування. І якщо світ затулить очі на це гвалтування, то фактично світ не вивчив той самий урок, з якого починалась Друга світова війна. Пам'ятаєте Судети, розрив на шматки тодішньої Чехословакії, і потім все це призвело до Великої війни. Здається, людство ще й досі не утямило, що той самий погано вивчений урок до часів Другої світової війни нас знов штовхає до Третьої світової війни. Наслідки якої будуть не менш можливі, не менш жахливими, ніж наслідки Першої та Другої світових війн. Лінор, наскільки за вашим досвідом, за вашим знанням українські дипломати залучають до розробки своєї стратегії і тактики людей із Криму, і, зокрема, кримських татар? Наскільки вам вдається, от ви відчуваєте, у вас є свої добре розроблені і вимоги, і плани, і сподівання. Наскільки вам через нашу дипломатію вдається донести це до інших країн? Насамперед, кожен має робити свою роботу, на мій погляд. Да? І є громадські організації, є Меджліс кримськотатарського народу, який постійно наголошує про те, що Крим – це Україна і має бути повернутий. Є наші як дипломати, так і інші державні службовці, які працюють над планом справедливого миру. Да? І адже ж постійно йдуть консультації, постійно йде обмін мненнями. Також в переговорній групі є Рустем Умєров, який є кримським татарином, помічником пана Мустафи Джемілєва свого часу, да, зараз він голова РНБО. Ми постійно про Крим пам'ятаємо і говоримо, але я ж хочу сказати про ще, що не лише Крим, тобто взагалі в нас зараз йде мова про 5 територій України, да, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, області та Автономна Республіка Крим. І всі ці території дуже важливі, і ми про всі ці території, там всюди живуть наші люди, ми про всі ці території маємо говорити, пам'ятати і наголошувати. Щоб не було такого, що ми лише про Крим кажемо, а взагалі, на мій погляд, з військової точки зору, Крим навіть легше повернути, ніж, наприклад, Донецьку область чи Луганську область. Тому що Крим – це півостров, є невеличкий зв'язок з материковою, і тобто ти можеш з якого, мабуть, за всіх боків його атакувати.
І тому я сподіваюся все ж таки, що звільнення всіх наших територій, воно почнеться з Криму. І я сподіваюся, що найближчим, ми ніколи не знаємо, коли це буде. Імперія може рухнути, ми всі жили за часи Радянського Союзу, і я пам'ятаю, що ще там, наприклад, 15 серпня 91-го року ми не могли себе уявити, що за тиждень вже цієї країни не буде. То я теж сподіваюся, що все ж таки ця Російська імперія, вона теж свого часу розвалиться. Не знаю, яким чином, буде це за нашою допомогою чи за якихось інших обставин, але і всі ці території ми маємо повертати. Тобто всі 5. Всі 5 і ті шматки, де росіянам вдалося і в інших областях пройти. Та? Ми ж не маємо це забувати. Я дуже вдячний Ленуру Мамбетову за те, що він нагадав нам, що насправді масштаби обговорення вони стосуються не лише Криму. Дякую. До речі, це мені також нагадало, коли ви почали казати і Херсонська, і Запорізька. Я подумав, а ці ж території свого часу входили до складу Кримського ханства. Нам потрібно знати і історію в тому числі. І, зокрема, бачите, чому росіяни таку увагу надають півдню України. Та? Вони заперечують такий спосіб не лише існування України, а й знову ж таки хочуть витерти з пам'яті історичне те, що Кримське ханство свого часу було великою державою, зв'язаною з Європою, і так далі, і так далі. Про це якось іншим разом поговоримо, але це аспект, на мою думку, дуже цікавий у психологічному сенсі. Не знаю, коли буде перемога. Тут я цитую в тому числі і Ленура Мамбетова, і Владислав Селезньов нам не називає конкретних строків, і в цьому є і відповідальність в тому числі. Але перемога і вигнання ворога неодмінно поставить питання про відповідальність тих, хто ворогу активно допомагав. І перехідне правосуддя, і я знаю, що, наприклад, в Кримсько-татарському ресурсному центрі свого часу цілу шкалу розробили для оцінювання ступеню колабораціонізму і так далі, але росіяни потихеньку вже починають своїх прислужників теж або усувати, або відсувати. Цьогоріч яскравою подією стало затримання зрадника депутата у Держдумі Руслана Бальбека, а також повідомляють, що навіть у Аксьонова не все так добре. Як ви, пане Владиславе, оцінюєте такі зміни в порядках окупантів? До речі, запитання, якщо ми вже говорили про партизанів, то в роки Другої світової війни була у окупантів допоміжна поліція. А є щось подібне в Криму і на інших окупованих територіях? Безумовно, такі структури є. Буквально днями кримський гладіатор Аксьонов розповідав про чергові тренінги підрозділу «Барс», який зібраний з колишніх силовиків та інших симпатиків російської окупаційної влади, які буквально нишпорять по всім куточкам Криму, шукаючи проукраїнськи налаштованих громадян, перевіряючи їх помешкання, автівки, гаджети на предмет наявності інформації, яка пов'язана в будь-який спосіб з Україною та українськими силами оборони. Тобто такі виклики є, але знову ж таки, щоб ворог не намагався зробити. Питання повернення Криму – це лише питання часу, бо вочевидь, що не може бути світ ґрунтуватися на несправедливому ставленні, незалежно, чи то йдеться про великі чи малі території. Тому вочевидь, що росіяни не дарма так нервують, бо, до прикладу, я уважно спостерігаю за діяльністю певних інженерно-технічних частин підрозділів російських окупантів. Вони вперто кілька років подряд риють окопи на території Чорноморського, Сакського та Сімферопольського районів. Це західна і південно-західна частина Криму. Я розумію, чому вони це роблять. Вони згадують досвід першої кримської кампанії 1853-1856 років. Тоді Об'єднаний флот Туреччини, Великої Британії та Франції провів висадку з участю Сардинського королівства. Так. І ця висадка була вдала. Тоді Російська імперія не втримала під контролем Севастополь. Вперше тоді
накивали п'ятами російські окупанти з Криму, і думаю, що цього разу знов росіяни нервують. І не дарма вони настільки зухвала і настільки ретельно шукають проукраїнських налаштованих громадян в Криму. Вони побоюються, що колись знов відбудуться певні заходи, пов'язані з деокупацією Криму. І я згоден з паном Ленуром, цілком ймовірно, що Крим серед інших територій нашої країни, які знаходяться під ворожою окупацією, буде перший звільнений. І тут заради справедливості ми маємо згадати про Кінбурзьку косу Миколаївщини, яка так само нині перебуває під ворожою окупацією. Ми маємо пам'ятати про частину прикордоння Сумщини та нашої Харківщини, і, звісно, про нашу Дніпропетровщину. Бо всюди, де зараз знаходиться ворог, ці території мають бути вичищені, ретельно зачищені від ворожої присутності. Лінурага, є і серед кримських татар люди, які пішли на співпрацю з ворогом. Таке буває де завгодно, в будь-якому народі, в будь-якому суспільстві. І ми знаємо, що, наприклад, у Європі після Другої світової війни, до того, як могло бути відправлене правосуддя, були і самосуди, були інші способи впливу, іноді насильницького, над тими, хто співпрацював з ворогом. Наскільки кримсько-татарська спільнота силою своїх традицій, силою свого, в тому числі і належності до ісламу, готова до того, щоб не вчиняти самосуду, а віддати все на, або принаймні більшість, на українське правосуддя перехідне, яке, насправді теж у багатьох викликає сумнів. Взагалі я хочу сказати, що, наприклад, коли нас депортували в 44-му році, і після депортації виникло кримсько-татарське движення, яке боролося за повернення до Криму. Да? Але основним принципом руху був ненасильницькі методи, і це був саме постійно наголошував про це наш лідер кримськотатарського народу, пан Мустафа Джемілєв. Отже, ми розуміємо, що таке закон, ми поважаємо, да, в нас є норми. А взагалі, коли ми кажемо про цих наших ренегатів, да, тих, хто продався російській владі, у нас дуже багато якихось звичаїв. Наприклад, ви знаєте, у нас, якщо це весілля, це мінімум 300-500 людей. Якщо це похорон, це може бути навіть більше. Але всіх тих, хто переметнувся на бок Росії, їх не запрошували на ці, ці події, да, наші якісь традиційні. Чи коли, наприклад, вони приходили, хтось вимушений їх позвати, якісь родичі, тому що, то за стол з ними ніхто з інших не садився. Тобто це був такий остракізм, да, і все це відчували. І досі це відчувають. Всі ці люди, вони відчувають, що вони є ті, хто передав нашу країну, наш народ. І я думаю, що коли ми повернемось, також буде історія і внутрі народу, коли будуть вирішувати, да, що з цим робитися. Але що нас відрізняє Україну від нашого ворога? Тому що ми все ж таки демократична правова держава, і ми, будемо к усім підходити з точки зору саме закону та справедливості. Добігає кінця наша розмова в ініціативі на Кремія Вокс з Владиславом Селезньовим і Лінуром Мамбетовим. Я думаю, чим би її закінчити. І пригадую, що коли пан Владислав розповідав про дії українських військ у Криму, про удари, чомусь сталося так, коли він сказав «Кача», він так на мене подивився, усміхнувся. Звідки він знає, що я 1973 року був, 71-го року був у Качі, я уявлення не маю, але у мене це викликало цілу хвилю емоцій, спогадів, тому що потім я бував переважно в Алушті, але так сталося. І тому на останок нехай і Ленур Мамбетов, і Владислав Селезньов назвуть своє улюблене місце в Криму або те місце, яке для вас має найбільше значення. Почне Владислав. Невеличке курортне містечко Сакі, а також селище Новофьодоровка, де нині знаходиться авіаційна база росіян Сакі.
там пройшло моє дитинство, і коли там відбуваються прильоти, я буквально знаю до точки, де саме сталося. Да. І це яскраві спогади з дитинства, і це частина нинішньої реальності. Ну, в Федорівці дуже багато відпочивали. Ми найближча точка від мого дому до моря, кстати. А взагалі, ну, я полюбляю свою родину. Це Айсірець, це невеличке село біля Судака. А ще я дуже, мені подобається Балаклава. Я дуже багато там був і багато мені подобалось там відпочивати. Ну що ж, я був у Саках, я був у Кизлеві, який нам відомий більше як Євпаторія. Я багато де був в Криму, от в Балаклаві не був жодного разу. Так що я сподіваюся, що коли слова «Селям алейкум» будуть не просто побажанням мир вам, а твердженням, що мир настав, я побуваю у тих місцях. Візьмемо катер, половимо барабульку з вами. Дякую вам дуже і разом до перемоги. Разом до Криму.